Любив людей і завжди намагався їм допомогти. Саме таким пригадує лікаря отоларинголога Дмитра Білого, який загинув внаслідок влучання ворожої ракети у медзаклад Херсону, його друг Артур Рахімов. Чоловік розповідає, Дмитро був випускником Запорізького медуніверситету. Познайомилися хлопці під час вступної кампанії і з того часу товаришували. Він був відзивчивий, такий життєрадісний і дуже добрий. Його всі любили, що на потокі у нас там на курсі всі знали його, тому там люди просто шокировані. Дуже багато людей його знало, і такий він відзивчивий. Якщо щось його попросити, він завжди допоможе, розуміючий. І ніякої агресії з його сторони. Ну, дуже добрий такий позитивний чоловік. З всіх, що я знаю, це, напевно, найдобріша людина, що була. Він завжди був такий усміхнений, завжди веселий, він взагалі якось песимістичності в нього не було ніколи. Він завжди був оптимістом, тобто телефонував весь час, там, в основному перший, там, завжди любив спілкування. Всі його любили, всі знали, що ні з ким не було конфліктів ніколи. Він завжди був таким, такою людиною доброю. Сергій Марусан розповідає, Дмитро закінчив Запорізький медичний університет у 2021 році та вступив до інтернатури, а згодом переїхав до Херсону. Перші півроку Великої війни залишався там, допомагав людям. Потім йому довелося евакуюватися до Запоріжжя. Але у травні 2023 року молодий лікар знову повернувся до Херсону, де допомагав травмованим внаслідок підриву Каховської ГЕС. 1 серпня, в день, коли російські військові поцілили по лікарні, Дмитро працював свою першу роботу. Зруйновано операційно і маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який перший день вийшов після інтернатури у свій робочий день, який закінчився, так і не розпочавшись.